Классная школа образования по-новому. Забудь о жесткой дисциплине, о нудных долгих уроках. Ты хочешь двигаться, подойти к доске, высказать свое мнение? Вставай и иди, говори. Делись мыслями, рисуй, лепи, играй. Это твой дом, где живут друзья, братья, собеседники. И учитель, старший товарищ, расскажет, покажет, поможет и объяснит. Школа, в которой тебя любят. Новая, не в будущем, а сейчас. Строится, растет вместе с учеником. Как? Хотите знать? Слушайте программу «Классная школа образования по-новому» на самом объективном радио 49-я параллель. Добрый вечер, друзі! В ефірі проєкт «Класна школа. Освіта по-новому». Передача для батьків, бабусь та дідусів, для дорослих та молоді, для всіх, хто мріє знати більше. Мене звуть Наталія Шарапова, я ведуча цієї програми. Наші уроки зрозумілі та цікаві, а викладачі – шановні найкращі. Тема, яку ми будемо обговорювати сьогодні, болюча і складна. Мова йде про безпеку наших дітей – булінг в освітньому середовищі. Як боротися з цим страшним явищем? Дізнаємося прямо зараз. В студії Радіо 49 «Паралель» методист кафедри педагогіки і психології Луганського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, всеукраїнський тренер з підготовки супервізорів нової української школи та всеукраїнський тренер з інклюзивної освіти. Всеукраїнський експерт в оцінюванні професійних компетентностей учасників сертифікації закладів освіти Луганської області. Це все я кажу про одну людину – Наталя Олександрівна Столбун, сьогодні в нашому ефірі. Вітаю вас, пані Наталя. Добрий вечір, шановні слухачі, добрий вечір, пані Наталя. Розкажіть нашим слухачам, що таке булінг. Дійсно, на сьогоднішній день ситуація булінгу є дуже актуальною, тому що вона стосується захисту такої вікової категорії, скажімо, яка потребує нашої допомоги, нашого розуміння – це діти. Булінг іноді ще називають скування, тобто це такі діяння серед учасників освітнього процесу, які полягають у психологічному, фізичному, економічному, сексуальному насильстві. В тому числі булінг може застосовувати засоби електронних комунікацій, як ми кажемо, кібербулінг. За наслідками ці дії мають на увазі такі зміни в особистості людини, як емоційний стан, психічний стан. Тобто, можливо розділити булінг на 4 види. Це фізичний булінг, економічний булінг, сексуальний булінг, психологічний булінг і кібербулінг. Тобто, це всі 4 види булінгу, які можуть зустрічатися серед учасників освітнього процесу. Це може відбуватися і серед дітей та учителів. Тобто безпосередньо учителі теж учасники освітнього процесу. І таким чином вони теж можуть потрапати від випадків булінгу з боку дитини. Пані Наталю, а скажіть, які можуть бути прояви булінгу? І які причини цього явища? Дякую за запитання, воно дуже цікаве і складне, тому що в нашому суспільстві дуже часто перемежовують, тобто, скажімо так, неправильно класифікують поняття булінг. Його змішують з таким поняттям, як конфліктна ситуація. Для того, щоб розмежувати ці поняття, треба розуміти, що ситуація булінгу, вона має певні складові, які повинні постійно відбуватися для того, щоб ми вели мову, що це дія, це є булінг. Перша складова дії булінгу – це є систематичні дії. Тобто, якщо два підлітки посварилися, це є конфліктна ситуація, вони якась виникла проблема, вони на емоціях цю проблему вирішували, таким чином посварились. Але якщо
ці дії відбуваються більше, ніж два рази, тобто є певна система, то це вже є показник булінгу. Друга складова булінгу – це наявність учасників. Обов'язково в ситуації булінгу є кривдник, є жертва і є спостерігач. Деякі батьки вважають, що іноді відбуваються дії булінгу між жертвою та кривдником, спостерігачі відсутні, але якщо ми ведемо мову, що це системні дії, обов'язково будуть випадки, коли будуть спостерігачі, які дуже часто, як ми знаємо, ведуть зйомку на мобільний телефон для того, щоб потім цю ситуацію розповсюджувати, ну, задля підвищення самооцінки або просто з інтересу в соціальних мережах. А наведіть, будь ласка, приклади. Ну, давайте такий приклад. Я не буду називати місто нашої Луганської області, але там був випадок конфліктної ситуації, яка почала повторюватись неодноразово, тобто це вже був булінг. Да. Але цей булінг, він відбувався між дитиною, учнем 10 класу, та молодою педагогінею, яка тільки закінчила вищий заклад, прийшла викладати предмет. Тобто фахівець ще, ну, не мав такий стаж роботи, досвід роботи, щоб володіти, скажімо так, увагою дітей. Вона почала при спілкуванні використовувати молодіжний сленг. І це для дітей дало таку можливість зрозуміти, що вони, знаєте, як то кажуть, на одній нозі стоять з педагогом. І перейшли певні, скажімо так, етичні рамки, була конфліктна ситуація і була зйомка цієї ситуації, ну, а потім вже працювали по алгоритму, який закладено в нашу законодавчу нормативну базу, тобто реагування було на цей випадок. А хто з дітей стає тим, що булить, а хто жертвою? Розумієте, такого от поняття, щоб сказати, оця дитинка Сергійко, вона за поведінковими навичками буде жертвою або буде кривдником, булером, іноді ще називають, неможливо. Тому що дуже часто дитина може виконувати одразу роль і жертви, і роль булера, тобто кривдника. Наприклад, якщо дитина потрапляє від жорстокого поводження від своїх однокласників, то дійсно виникає питання, що робити, як опанувати цю образу, злість, яка починає накопичуватися за те, що однокласники так поводяться. І ця дитина, вона починає шукати собі жертву, тобто вона починає відпрацьовувати свою образу, свою злість на дитині більш молодшого шкільного віку. Тобто ця дитина у своєму класі може бути жертвою, а по відношенню до дитини більш меншого віку вона може виступати булером. Таким чином, ми не можемо конкретно казати і диференціювати ця дитина така, ця така. Але дійсно є певні такі, знаєте, ознаки, які фахівців закладу освіти можуть надавати інформацію, що ця дитина може виконувати, тобто, знаєте, так, візуалізувати перспективу поведінки, вона може виконувати або жертву, роль жертви, або роль кривдника. Якщо ця дитина агресивна, якщо, наприклад, в неї рівень співчуття, емпатії або не розвинений, або дуже низький, то ця дитина, вона агресує. Вона агресує в поведінці. Якщо ця дитина потрапляє вдома від домашнього насильства, вона приходить, вона не знає, що зробити з тим, що рідні, найрідніші люди її ображають. І вона починає агресію приносити до закладу освіти, або це може бути дошкільний заклад. І вона починає проявляти такі, таку поведінку. Якщо дитина, скажімо, має вади фізичного стану, або вона має, наприклад, скажімо так, якісь зовнішні отличия від інших відмінності та від інших дітей. Ну, наприклад, носить окуляри. Наприклад, ну що вона, ну, є такі дітки, які за специфічними ознаками мають, наприклад, неправильна форма голови. Тобто на це звертають увагу. Якщо дитина така дуже-дуже худенька або повненька,
ребенка, тоже, то она тоже може стати жертвою. Якщо діти замкнуті, якщо діти не мають, скажімо так, досвіду соціального спілкування, не відвідували дошкільний заклад, їх ще називають домашні діти. Такі діти, вони зразу, їх видно, тобто можна просто звертати на увагу цих дітей, з ким вони поводяться, як вони спілкуються, які є проблеми. Тобто можна попередити деякі випадки конфліктних ситуацій, ситуацій булінгу теж. А є хоча б приблизна статистика, скільки дітей стають жертвами булінгу? Цифри булінгу, так скажемо, да? Дійсно, є така статистика, вона є і ведеться постійно опитування громадського об'єднання «Ла Страда», ЮНІСЕФ, і можна привести такий приклад. По результатам дослідження ЮНІСЕФ, кожна четверта дитина, це більше ніж 25%, зазнала булінгу з боку однокласників. 67% пережили прояви такого насильства, але це є латентний варіант. Тобто вони опанували це і зрозуміли, що, мабуть, в житті таке може траплятися, треба трошки переждати, перетерпіти, ну і все налагодиться. Є такі ще дані, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у 2018 році було проведено дослідження і зроблено такий висновок, що серед 42 досліджуваних країн Україна посіла 9-те місце за кількістю постраждалих від цькування. Тобто це за результатами опросу, анкетування є такі показники. Крім того, безпосередньо є інформація про те, що наші діти, вони майже 93% вони мають можливість і бажання звернутися за допомогою до своїх батьків, щоб опанувати випадки булінгу, тобто розповісти, що щось не так в закладі освіти, в класному колективі, щось не те відбувається. Але, на жаль, коли був зроблений опрос батьків, то серед них всього лиш 3% мають бажання і впевнені, що діти прийдуть до них і будуть, ну, скажімо так, жалітися. Розповідати про травлю. Так. Травля, тобто, справжня травля дитини. Справжня травля. Получається так, що дитина має бажання, але батьки, вони не, ну, даже не допускають таку ситуацію, що дитина прийде, щось розкаже, і треба їй допомогти, хоча б вислухати. Оце такі цікаві... Треба виховувати батьків спочатку, так? Спочатку батьків. Починаємо з себе. А як зрозуміти, що дитина стала жертвою булінгу, що над нею знущаються? Якщо ми ведемо... Батькам, насамперед, так? Батькам. А потім до вчителів. Це взагалі, знаєте, як закрита книга батьки. Вони розуміють, що якщо дитина мовчить, то все гаразд. З батьками треба проводити роботу, яка б мотивувала батьків, перш за все, спілкуватися з дитиною. Не проводити час в тому контексті, що ти сьогодні в школі у їдальні поїв, хто тебе образив або не образив, ось я піду розберусь. Тобто треба з дитиною спілкуватися так, щоб дитина мала бажання і була впевнена, щоб вона не скоїла, батьки її перш на все вислухають і допоможуть. Не будуть її ображати, не будуть її цькувати, тому що дуже часто, особливо в родині, батько, який каже, нічого з тобою не буде, я теж окуляри носив, мене цькували, мене били, і ось я людина виросла. І з тебе теж саме буде. Тобто дитина в цьому випадку закривається, і вона розуміє, що насильство – це є норма. Хоч ти перебуваєш у закладі освіти, хоч ти перебуваєш, скажімо так, вдома, в дитячому таборі – це є норма. І вони не протистоять цьому. Але ж є ознаки. Насильства, є ознаки травлі дитини. От які вони? Є, ознаки є, і вони можуть бути виявлені під час спостереження. От якщо ми за батьків сказали, що це повинні бути відкриті люди і мати бажання спілкуватися, що стосується закладу освіти, тому що булінг відбувається безпосередньо в закладі освіти.
то це стосується педагогічних працівників в тому контексті, що треба спостерігати за дітьми. Дійсно, є діти, для яких притаманні певні поведінкові навички. Але якщо дитина була відкрита, дитина була активна і пройшов певний час, і спостерігається, що дитина замкнута, дитина мовчить, дитина уникає спілкуватися. Якщо, наприклад, діти передягаються, готуючись до уроку фізкультури, ця дитина стоїть у коридорі, жде, поки все вийдуть. Тобто вона не роздягається при там дівчатках чи при хлопців, незалежно, яка це стать. Тобто це вже є поштовх для того, щоб, ну, звернути увагу з цією дитиною, почати працювати. Щось відбувається не так в житті цієї дитини. І інформації дуже багато. Не обов'язково, щоб сама дитина прийшла і сказала: Наталія Олександрівна, в мене таке-таке, мене ображають. Ні, дитина не завжди прийде, тому що вона не впевнена, що Наталія Олександрівна або будь-хто з педагогів захистять її. Вона думає про те, що буде ще гірше. Та лучше ж я промовчу. Це недовіра? Недовіра. Це є недовіра. Це відсутність авторитетної дорослої людини, яка вчитель-друг. Не всі діти мають таких дорослих друзів. Сьогодні в програмі «Класна школа. Освіта по-новому» обговорюємо дуже важливу і болючу для нашого суспільства тему – булінг в освітньому середовищі. Це про безпеку наших дітей. Як боротися з таким тяжким соціальним явищем? На це питання відповідає методист Луганського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Наталія Столбун. Приєднуйтесь! Наталія Олександрівна, розкажіть, будь ласка, про наслідки такої агресії. Що буде з дитиною в подальшому житті? Як булінг впливає на формування характеру людини, на його здібності, на здоров'я, на майбутнє? Ми навіть не будемо брати ситуацію, якщо дитина пережила булінг і стала дорослою. Взагалі, поки вона це опанує, це є і соматичні порушення. Тобто порушується робота внутрішніх органів і систем. Це є дуже великий психологічний вплив. З'являється депресія, поганий настрій, страх, низька самооцінка, агресія, тривожність, появляються суїцидальні наміри. Але це відноситься до поняття незакінченості. Кінчений суїцид. Тобто, ось я пригну з криші, а ви будете винні. Ось тоді ви подумаєте, навіщо ви мене ображали. Крім того, така ситуація може бути поштовхом розвитку стійких моделей асоціативної поведінки. Це, наприклад, агресивна поведінка, прояви насильства, скоєння правопорушення, залежності різні. А взагалі, якщо дівчинка потрапала від булінгу, від насильства, жорстокого поводження, коли вона зросте і стане матір'ю, вона не тільки буде, скажімо так, в родині як віктимна жертва, тобто зрозуміє і буде приймати, що насильство – це норма, вона не зможе захистити своїх дітей. І якщо хтось буде дітей ображати, вона так само буде казати: нічого, я це пережила, переплакала, і у вас все це получиться. На жаль, наш час закінчується. Давайте підіб'ємо підсумки. Як захистити від булінгу дитину? Зробити все для цієї дитини, щоб насильство було припинено. Ми говоримо про те, якщо є випадок булінгу і дитина страждає. Перш за все, помітити, не замовчати цю ситуацію і надати допомогу. Тобто захистити права дитини. Кажемо про те, що не обов'язково дитині, знаєте, як оту рекламу робити, що є булінг, що таке булінг. Спочатку треба дітей вчити співпрацювати без конфліктів. Якщо виникає конфліктна ситуація, вчити дітей вирішувати конфлікт, ну, скажімо так, конструктивними методами. Плюс емоційний стан. Дитині треба давати інформацію, що вона гідна цього життя. Вона повинна поважати і себе, і кожного, хто рядом з нею. Тобто формувати психологічний захист для дитини, перш за все.
Зараз ведеться дуже велика інформаційна робота, профілактична робота з батьківськими колективами в закладах освіти щодо інформування взагалі, на що батьки мають право і що треба робити. Тобто не треба замовчувати, треба приходити до закладу освіти і казати, що є така ситуація, давайте будемо розбиратися. Що стосується педагогічних працівників, то треба розуміти, що взагалі ми всі працюємо в правовому полі. І є певна законодавча база, яка прописана, і там є певний алгоритм реагування. То якщо класний керівник, він став, або до нього дійшла інформація, або він став свідком булінгу, перше за все є особа уповноважена, яка зазначається наказом по закладу освіти, і класний керівник повинен протягом доби звернутися до цієї уповноваженої особи і надати інформацію. Другий крок, який робить педагог, треба зрозуміти, чи ця дитина потребує медичної допомоги. Перше за все, чи все гаразд дитиною, чи потрібно зробити, наприклад, визвати швидку допомогу, або обстеження дитини, або є якісь синці, подряпини, переломи. Якщо дитина не потребує медичної допомоги, то потім починає працювати алгоритм реагування. Формується команда з розслідування випадку. Ця команда, вона формується з числа педагогічних працівників закладів освіти, аналізує всю ситуацію, збирає доказову базу, тобто ця інформація, яка повинна дати нам основу, чи це була конфліктна ситуація, чи це був булінг. І потім вона прописує протокол засідання. Якщо кваліфікується цей випадок як булінг, цей протокол передається до органів поліції, які ініціюють судове рішення, тобто адміністративне покарання. Штрафні санкції, громадські роботи, відповідальність керівника закладу, все це прописано в кодексі України про адміністративне правопорушення. Чітко все відносно віку дитини, до 14 відповідальність батьків, з 14 до 16 можуть відповідати і батьки, і самі діти. Тобто там все викладено. Враховуючи, що зараз у нас йде дуже активне реформування освітнього середовища, у нас зараз нова українська школа, інклюзивна освіта. І треба розуміти, що ці такі нововведення – це певний виклик для нас. Тобто, знаєте, такі маркери, перевірка педагогічних працівників на якість роботи, на вміння організувати класний колектив, на вміння організувати батьківський колектив, зустріти дитину з особливими освітніми потребами, якщо ми кажемо, що це буде інклюзивний простір. Це маркер якості педагога на вміння бути толерантним і небайдужими до ситуації, до емоційного стану дитини, тобто не тільки спостерігати, на чому ці дії закінчуються, а реагувати на ці випадки. І основне гасло, скажімо так, воно звучить так: з дитиною треба домовлятися, не треба авторитарно надавати їй накази. Тому що зараз діти зовсім інші. Якщо навчитися з ними домовлятися, то, можливо, дуже багато випадків насильницьких дій можна попередити. Ну що ж, пані Наталю, гадаю, що ми довели, булінг – це дуже небезпечне явище, яке може привести до тяжких наслідків. Як боротися з проявами агресії у дітей та підлітків, нам розповіла методист кафедри педагогіки і психології Луганського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, всеукраїнський тренер з підготовки супервізорів нової української школи та всеукраїнський тренер з інклюзивної освіти Наталя Олександрівна Столбун. Дякую вам. Приходьте ще до студії радіо 49 «Паралель». Дуже дякую, пані Наталі. Ще один урок для дорослих відбувся. Слухайте передачу «Класна школа. Освіта по-новому» щовівторка та щоп'ятниці о 19:30. Мене звуть Наталя Шарапова. Обов'язково зустрінемося на моєму улюбленому радіо 49 «Паралель».